8 лютого, нагадаю, проголосований законопроект, підписаний спікером і направлений президенту. Там він поки залишається непідписаним. Що це означає? Фактично 2 місяці ми не можемо без нового закону запустити приватизацію державного майна. І відповідно до норм проголосованого законопроекту. А це десятки малих підприємств, які могли бути виставлені на приватизацію за спрощеною процедурою через систему ProZorro. І це є своєчасна підготовка до приватизації також і великих об'єктів. Тож до спеціальної контрольної комісії з питань приватизації, окрім звернень в частині приватизації, надходять документи щодо об'єктів, які або не варто приватизовувати, або їх приватизовувати юридично невигідно з власниками з надуманих причин і не передають. Так, в грудні комісія розглядала питання щодо передачі акцій Івано-Франківського локомотивного заводу. Нагадаю, що кошти за приватизацію місто сплатило в бюджет ще в 2017 році, але акції до сих пір не передані. Тому, загалом, щоб не втратити інвестиційні та стратегічні спроможності, які держава сьогодні має в активі державного майна, ми маємо провести грамотну юридичну і виважену політику.